Вітаю усіх, хто нас дивиться. Потреби ринку праці Тернопільщини. Про це говоримо у сьогоднішньому нашому ефірі. І у нас в студії пан Олег Денисюк, заступник військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату, підполковник. І також пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету. В іншій студії у нас жінки. Пані Олександра Островська, заступник директора Тернопільського обласного центру зайнятості, і пані Галина Несмашна, методист психологічної служби Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій. Вітаю усіх. Отже, ринок праці Тернопільщини, в залежності від економічної ситуації і не тільки, видозмінює свої потреби. І на сьогодні це дуже актуально, оскільки триває і реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання, і випускники вищих шкіл, старших класів, можуть обирати собі професію. І не тільки це стосується випускників, адже багато є і безробітних. Надамо зараз слово пані Олександрі Островській, яка нам скаже, яка ситуація у центрі зайнятості, яка там статистика. Які професії сьогодні найбільш затребовані, за вашою статистикою? Ну, в тих умовах, в яких сьогодні опинилася економіка нашої області, ну, в принципі, як і в цілому більшості областей України, на ринку праці продовжують мати місце негативні тенденції. Тобто зменшується кількість роботодавців, які інформують про вакансії, і зменшується кількість самих вакансій. Звичайно, що більше половини вакансій – це якраз є для осіб, які мають робітничі професії. Найбільш корисними, найбільш затребуваними були минулого року – це професія продавця, водія, такі будівельні професії, охоронці, офіціанти, бармени. І також постійно потребують на підприємстві – це в'язальники жгутів. Гаразд, дякую. Але з іншого боку, ми знаємо, що десь 90% випускників шкіл, вони хочуть здобувати вищу освіту і йдуть до вищих навчальних закладів. Наскільки я не помиляюся, так, пане Андрію? Це ж таки більшість. Платна освіта цьому сприяє. Колись тільки вибрані могли її одержати, тепер, на жаль, чи на щастя, доступність вищої освіти? Так, практично всім бажаючим, а оскільки у нас значна частина заробітчан мам закордонів і заробляють дітям на освіту, скажімо, то ця освіта і досить доступна, і це як вкладення певних ресурсів в дитину, ну і, власне, для саморозвитку в умовах, коли немає таких місць для працевлаштування реальних, то ясно, що цих 5 років дитина знаходиться в досить хорошому середовищі і але водночас хоча б саморозвитку і можливість самозайнятості навіть, так? Але водночас тенденції в ринку, в праці в Європі, в окремих інших розвинутих країнах, таких, наприклад, як Японія, диктує те, що люди з вищою освітою більш затребовані, ніж з робітничими професіями. Більше того, там, по великому рахунку, навіть робітнича професія вже вимагає вищої освіти. Тобто вища освіта все ж таки це не є, скажімо, негативом, але, на жаль, на ринку праці зараз в центрі зайнятості більше посад є для робітничих професій. І також у нас в студії пан Олег Денисюк, який представляє нас обласний військкомат, і ми так з'ясували ще до початку нашої програми, що на сьогодні військова сфера, і, зокрема, в Тернопільській області, військових, напевно, потрібно найбільше. І тому ви на сьогодні є роботодавцем, яким пропонує найбільшу кількість посад. Скільки осіб потрібно сьогодні доукомплектувати? Користуючись нагодою, я скористаюсь можливістю виступити перед городянами і жителями області і буду рекламувати і пропагувати службу в армії. На сьогоднішній день наша армія і, скажімо так, частини, які дислокуються в Тернопільській області, потребують близько 1500 військових спеціалістів. Основна маса – це є потрібних водії категорії С вантажних автомобілів, кухарі, медичні спеціальності, начальники радіостанцій, ремонтні спеціальності та і багато інших.
А загальна кількість? Близько 1500. 1500? Так, так. Це тільки військові частини, підрозділи, які дислокуються в нас на теренах області, Тернопільської області. Ми не говоримо про всі. Пані Олександро, напевно, жодна сфера не потребує стільки осіб для працевлаштування. Ну, нема такого підприємства великого, щоб таку кількість наразі треба було працівників, це правда. Зрозуміло. Пані Галино, от на сьогодні ви працюєте з психологічними службами, які, тобто працівниками, психологами в школах, працюєте з випускниками. Скажіть, будь ласка, а чим керуються, от, на вашу думку, за тими результатами спілкування випускники, коли обирають професію? Ну, дуже часто ми стикаємося з такими позиціями, коли молоді люди керуються думкою батьків. От, власне, проекціями батьків на їхню долю. От, дуже часто можна почути, що, ну, якби, я там, куди батьки вибрали, туди дитина і готова йти. От, і тоді вже до питання, чим керуються батьки, так, при виборі професії своїх дітей. От, хоча, тобто це домінує? Ну, мабуть, що так. Тобто не те, яка професія може бути в майбутньому, скажімо, престижною, або професія, яка даватиме хороший заробіток, ну, не потреби ринку праці, які, ну, хоча б диктуються сьогоднішніми умовами. Про престижність то й думають батьки, так? Частина батьків дозволяє дітям обирати щось те, що їм до душі, так? Уже з якимись поєднано з якимись здібностями, припустимо, там і так далі. Так? Ну, але є значна частина тих, які керуються, власне, от, уявленнями про престижність, от, і про те, де, як, ну, яка професія може дати реальний заробіток, хоча, мабуть, не враховують той момент, що, ну, де можна буде знайти потім робоче місце. Так? Тому що ми говоримо, що в виборі професії є три компоненти – хочу, можу і треба. То той момент «треба» деколи він так випадає з уваги, як дітей, так і їхніх батьків. Я ще можу додати, що служба зайнятості якраз в такій профорієнтаційній роботі дуже багато долучається до освітніх закладів, ми дуже багато проводимо заходів з учнями. Учні часто приходять на такі екскурсії в центри зайнятості, вони знайомляться з професіями, знайомляться з ринком праці. Наші фахівці разом з роботодавцями організовують такі ще професіографічні екскурсії на підприємства, щоб діти вже не те, що почули, там почитали, чи подивились, можливо, якийсь фільм про професію, щоб вони реально побачили на підприємстві, як печеться хліб там, як, можливо, робляться цукерки, як там якісь друковані такі якісь брошури, буклети йдуть. Тобто таких багато заходів проводиться, також проводяться зустрічі і з батьками, де також розповідається, які можливості нашого ринку праці, яка може бути потім робота, яка заробітна плата є на сьогодні, яка є потреба в роботодавців для того, щоб орієнтувати. Ну і також проводиться певна робота із педагогами в тому плані, щоб все-таки орієнтувати дітей на ті професії, які є потрібні. І також в школах такі встановлені профорієнтаційні термінали, які, ну, систематично поновлюється інформація, і діти мають доступ, вони бачать там професії різні, різні там розповіді, можливо, різні історії, де теж може десь якимось чином їх зацікавити і захопити. Пані Галино, ну, наскільки я розумію, вчителі теж, психологи проводять різні тести для того, щоб зорієнтувати дітей, до чого вони мають здібність? Ну, можна говорити про те, що ми робимо таку трикомпонентну роботу. Це є профорієнтування, профдіагностика і профконсультування. Так? Тобто профорієнтування – це, власне, так, зв'язок з центром зайнятості, це розмова про професії, розмова про типи професій, це ознайомлення дітей з різними типами професій. Профдіагностика – так, це виявлення схильностей до того чи іншого виду, типу професії, особистісних характеристик, які можуть зашкодити або навпаки сприяти, так, вибору професії, і відповідно профконсультування, так, тобто згідно з тих характеристик, в якій сфері краще було би обирати професію. Дякую. Ну і незважаючи на всі ці заходи, ми маємо дуже велику розбіжність між потребами ринку, між вибором професії. От, пане Андрію,
Тобто це недостатньо, ну, можливо, система роботи профорієнтаційної, скажімо, машини, так, яка задіяна в усіх галузях, так, центру зайнятості, школи, інших служб. Чи все ж таки тут якісь інші психологічні чинники, які впливають на те, чому люди вибирають інші професії, а потім змушені перекваліфіковуватися і йти до центру зайнятості, наскільки я знаю, таких є випадків багато, для того, щоб перенавчитися на професію, можливо, навіть з вищої, маючи вищу освіту, перенавчитися на робітничу професію, щоб мати роботу. Це загальна людська природа така, і вона стосується вибору загалом, не тільки вибору професії. От дивіться, ми вибираємо собі політиків. Вибираємо, потім зразу не задоволені. Через півроку нам це не подобається, ми скаржимось, критикуємо і взагалі не такі. Це така психологія українців? Ні, дивіться, вибір дружини або чоловіка, як відбувається? Або за коханням, або по розрахунку, так чи ні? Або я вийду за багатого чи за багату і, відповідно, буду мати соціальний статус, достаток. Або ж я буду... по коханню, але я готова переборювати труднощі, якісь побутові. Так само і тут така дилема виникає у молодої людини, чи їй вибирати розкручену спеціальність, яка дає зразу високий соціальний статус і гроші, але вона мені не подобається. От я хочу бути тим, тому що там найвищий заробіток, але вона мені не подобається. Це те саме, що вийти заміж по розрахунку, розумієте? Але застерігаю, що, власне, змінити спеціальність, психологи кажуть, що це інколи більш психотравмувально, ніж зміна партнера подорожнього. Тому що, ну, це і по тривалості, тому що вас розлучити можуть за місяць, так? І ви вже одружуєтесь на іншій... А тут перекваліфікуватись, особливо коли людина пропрацювала значний час, це потребує значних затрат. І от, наприклад, коли людина, пропрацювавши все життя на якійсь улюбленій роботі, йде на пенсію, це для неї психотравма. Так само інколи розчарування в своїй професії може бути досить деструктивним. Що має розуміти дитина? От у нас аграрна область, я на прикладі поля наведу. От є у нас поле. Ми, якщо хочемо там щось посадити, ми враховуємо, який ґрунт там. Чорнозем, піщаний, суглинки чи болотистий. Що в нас може там вирости? Так? І відповідно ми те і садимо. Мало з того, що я хочу там садити ананаси. Тому що вони найдорожчі, і я розумію, що я їх продам за найвищу ціну і швидше розбагатію. Вони, я їх то посадити можу, але я буду робити надаремну працю, і вона не буде ні корисна, ні приносити достатку мені і, власне, одні розчарування. Тобто потрібно враховувати свій природній ґрунт. Яке насіння там може прорости і дати найбільші сходи і плоди, власне. Ми, грубо кажучи, одержуючи щедрі урожаї від цього благодатного зерна, яке впало в наш родючий ґрунт, одержимо більше і задоволення, і статку. Хочу от зосередитися на суто психологічному такому аспекті, що кожен з нас має певні задатки і схильності, дані від природи, скажімо, від Бога. І, відповідно, ми тільки їх можемо розвивати. Тобто, ми важко розвивати те, чого немає. І спочатку дійсно потрібно виявити, до чого ж ми схильні. Значна частина цих неусвідомлених потреб може тільки виявитись в процесі тестування або ж, наприклад, люблю-не люблю. Ну, скажімо, дивіться, якщо взяти по Зигмунду Фройду, то хороші хірурги будуть получатись тільки з людей, які мають сильні сублімовані садистичні схильності. Тобто, навіть якщо людина садист, вона може себе реалізувати в хірургії, розумієте? Тому що людина без таких схильностей,
вона не буде робити 5 операцій на день і одержувати від цього задоволення. Вона буде страждати від цього, одержувати психотравму. І таким чином можна реалізуватись. Ну, наприклад, ексгібіціоністи навіть, які демонструють геніталії на людях, тільки з таких людей, він доводив, будуть геніальні актори. Тому що вони виходять на сцену і одержують задоволення від того, що за ними спостерігають. Розумієте? Вчитель – це суміш двох попередніх. Це може бути і реалізувати певні якісь такі патерналістські строгі потреби, або ж виходити в клас як на сцену, так, щоб за ним спостерігали. Я приймав участь в відборі патрульних поліцейських. І відповідно, коли ми давали відмови, то, скажімо так, я відчував сильний дискомфорт, тому що приходили надзвичайно хороші, талановиті, молоді люди. Але ми їм казали ні. Чому? От, наприклад, прийшов хлопець, талановитий, порядний, видно. Ми йому кажемо ні. Ну чому? Тому що в нього сильно розвинуті покірність. Покірність, як риса психологічна. Розумієте? Це добре. Він буде прекрасний батько, прекрасний чоловік, прекрасний науковець в будь-якій сфері. Но покірність надмірно розвинута, скажімо, вона протипоказана для поліцейської служби. Розумієте? І навпаки, навіть певні маніакальні такі пограничні стани, вони для поліцейських виправдані. Тобто потрібно знайти те, що називав Сковорода «сородна праця». Але сородна праця, ну що це таке сородна праця? От я продемонстрував, що інколи людина не відчуває, тобто хірург ніколи не зізнається навіть сам собі, що він від цього одержує задоволення. Він буде виправдовувати, що він допомагає суспільству, що він позбавляє людей страждань і так далі. Тому що багато цих потреб не усвідомлені, розумієте? І людина дійсно має від цього одержувати задоволення. Бо як якщо вона вийде заміж по розрахунку і тривалий час буде перебувати в фрустрації, в негативних емоціях, то може хтось себе зараз впізнає, що коли тільки зранку задзвонив будильник і вже сам дзвінок нас дратує. Ми не хочемо ставати, бо потрібно йти на роботу. Ми їдемо у маршрутці на неулюблену роботу, і нас це дратує. Ми прийшли, сіли на робоче місце, ми вже дивимося, скільки завершилось до робочого дня. І якщо це буде з дня на день, то через механізми психосоматики, через постійні ці негативні емоції, це навіть не тільки може, але й буде позначатись на нашому здоров'ї. Тому що, за даними ЮНЕСКО, більшість, близько 90% саме хронічних хвороб мають в своєму підґрунті такі стійкі негативні емоції, які ми відчуваємо роками. От, ми не тільки зараз аналізуємо ринок праці, але й аналізуємо і даємо поради випускникам шкіл і взагалі іншим, хто ще не вибрав професію, вже давно закінчив школу, як обирати професію, яка вам може підійти найкраще, і які аспекти вже ви можете проаналізувати по собі, чи професію вибрали правильно, чи неправильно. Є ще одна професія, на якій сьогодні наголошують, вона дотична до війська. Це військовий психолог, яка на сьогодні є дуже затребуваною. Про це говорять, я не знаю, наскільки там передбачено створення таких посад, скажімо, в армії чи в інших соціальних службах в державі. Але про неї говорять військові, які перебувають на фронті, ті, які повернулися, і волонтери, які систематично спілкуються із військовими. І я пропоную на цій темі зупинитися детальніше, тому що вона є надзвичайно важливою. Попрошу режисерів дати нам коментар військових і волонтерів. Зараз в нас в область
практично після першої хвилі демобілізації повернулося. Дуже багато людей зараз повернуться ще. І кожен з них потребує в більшій чи меншій мірі допомоги психолога. Ті хлопці, які на фронті, вони теж вимагають просто підтримки і допомоги психолога. Проблема також в тому, що практично професії військового психолога в нас немає. А на сьогоднішній день в нашому центрі допомоги учасникам АТО на волонтерських засадах допомагають кілька дівчат-психологів, але практично сказати, що вони фахівці, ми не можемо. З другої сторони, вони справляються своїми обов'язками, тому що одна з них взагалі працює, окрім того, ще й психіатром. Тобто вона може розрізнити один стан від другого, може допомогти людям. І, в принципі, з успіхом це роблять. Люди телефонують і дякують дівчатам за їх роботу. Найважче – це психологічно, напевно, якась перестановка, от бачення під іншим кутом зору. Те, що відбувається і в людині, і взагалі в державі, взагалі. Ось. І звичайно, що тут проходиш таку призму, певно, душевну. Це і філософські спогади, і вірші писалися, і дуже, це, дуже важливо було зберегти себе як особистість, от, щоб повернутися і знову себе тут знайти. Це дуже непросто. От. Це саме головне. Те, що там кулі, позиції і так далі, це одне. Тому що там інший настрій, по-іншому себе бережеш для того, щоб потім повернутися. Хлопці повертаються зовсім іншими. Чи важко адаптуватися у суспільстві? Практично з ким ми спілкуємося, кожен підтвердить те, що дуже важко адаптуватися знову. Зовсім в очах був інший світ. От. А тепер знову повертаюся, часто тебе там не розуміють, чи якийсь зустрічаєш не крок на зустріч, а щось інше. Ось. І кожен скаже, що він готовий знову повернутися. Там, ну, кому вночі щось сниться, хто, тобто психологічна проблема існує. Як волонтер, я практично постійно спілкуюся з військовими і бачу, в якому стані вони приходять, бачу і процес їхнього відпускання війни. І дуже часто так є, що людина біля тебе, вона зараз в тилових умовах, не можна сказати, що в умовах мирного життя, тому що миру немає, так? Але душею вона на фронті. У нас дуже часто є випадки, коли хлопці повертаються вже додому, і вони ще там місяць-два, вони їздять на передову, вони не можуть заспокоїтись. Вони їздять як волонтери, вони їздять до своїх хлопців. На жаль, дуже часто вони сприймають власну демобілізацію ледь як не зраду. Тобто, ну, дуже важко їм оце. Через якийсь період їх відпускає, але цей перший час пережити дуже важко. Також є дуже велика проблема, і про неї мовчать, це сім'ї військовослужбовців. Дуже часто дружини чекають, що повернеться, знову ж таки, сильне плече, повернеться там друг, товариш, коханий, а повертається людина з травмованою психікою, яка вимагає сама підтримки, уваги, і дуже часто жінки не справляються. Ну і трапляються сімейні трагедії, люди розлучаються. Тобто нам потрібно проводити також такі собі, напевно, психологічні лікбези для дружин. Це теж, мені здається, дуже важливо. І, напевно, не знаю, наскільки це військова психологія, але певну дотичність вона до цього має. І, повірте, ми маємо випадки, коли реально психологи повертали до життя людей. В нас траплялися випадки, коли люди приходили і вони не хотіли жити. В нас є проблеми, коли люди кидалися ночами, не могли спати. Ну, тобто, коли не могли спати, коли в кімнаті тихо, тобто постійно потрібно було, ну, щоб був якийсь шум, і люди не засинали після фронту. Ну і як дружина бійця скажу вам, що навіть те, що зараз переживає там наша сім'я, те, що я бачу з поведінкою там чоловіка свого, так, то я прекрасно розумію, що десь в такому самому становищі опинюся я. Тобто людина, яка мислить максимами, яка постійно на межі життя і смерті, в якої загострені там почуття справедливості, в якої, з другої сторони, загострені не тільки почуття, а й відчуття, так, тобто там смаку, слуху, там всього чого тільки завгодно. І їх треба буде помаленьку повертати. Знову ж таки, як людина, яка там була на Майдані, я теж не усвідомлювала, що, в принципі, я потребую допомоги. Всі наші знайомі мені постійно говорили, мені і там чоловікові, що
посттравматичний синдром після Грушевського був так дуже яскраво виражений. І зараз я усвідомлюю, дивлюся просто на цих хлопців, і я бачу, що справді це дуже велика проблема. Через те, зараз, якщо можна говорити про пріоритетні професії взагалі, то це, мабуть, це само собою медик, це само собою вчитель. Тому що якщо ми не будемо дбати про наступне покоління, то можна буде тоді взагалі похоронити і Україну, і все на світі. Це військовий психолог. І нам треба розвивати це максимально, і дуже хочеться, щоб йшли, власне, на цю професію, здобувати цю професію. Дуже людяні діти, дуже патріотичні діти, ті, які з, напевно, сильною емпатією, які здатні співпереживати. Отже, військовий психолог, пане Олеже, я розумію, що, можливо, це ще не передбачено так масово, як би треба було і як потребує сьогодні ситуація. Але чи передбачені посади військового психолога в частинах, які дислокуються на Тернопільській області? Будемо відверті, на сьогоднішній день ні, не передбачені. Є кадрові військові, які працюють із особовим складом. Вони поки що на сьогоднішній день справляються своїми обов'язками. І наразі така задача на сьогодні не стоїть, щоб першочергово комплектувати частини підрозділи саме військовими психологами. Хоча, я знаю, наші підрозділи, військові комісаріати, так повністю комплектовані. Фактично в кожному комісаріаті, включно до районного, є в штаті психолог, який працює з особовим складом. Але бачите, люди, які повернулися, тобто які були на передовій, вони наголошують на тому, що є потреба, і є потреба в більшій кількості, і є потреба в інших підходах і іншій роботі. Давайте зараз закцентуємо увагу на тому, а якими ж, пані Ліля почала, властивостями характеру, психіки повинна володіти людина, яка би хотіла стати військовим психологом. Давайте, пані Галино, почніть ви, пан Андрій, продовжіть. Попри те, що психолог – це людина, яка взагалі… професія лежить в сфері людина-людина, так? Тобто це комунікація з людьми, значить це має бути людина, яка, яку цікавлять люди, так? Яка уважна до свого емоційного стану, до стану інших людей. Це достатньо емпатично, можливо, так? Але з достатньо високим рівнем такої внутрішньої зрілості, так, з достатньо високим силою нервової системи, тому що витримувати навантаження, так, можливо, такі чужі проблеми, чужий біль, чужі емоції, це не так легко. Якщо говорити про військового психолога, то це людина, яка де, яка буде з солдатами на передовій, так, чи як, то це, попри те, все, що має мати військовий, має ще якось вміти відділяти так, свій стан від іншого, вміти справлятися зі своїм емоційним станом. Так? Тобто тут, мабуть, багато такого навантаження на особистість, як на мене. Дякую, пан Андрію. Дуже часто порівнюють професію психолога, що вона знаходиться між священником і лікарем. Тому що, як і лікар дбає за тіло, священник за душу, то саме психолог десь поміж ними знаходиться і, власне, дотикається і до струн духовних, і, власне, мотивації, готовності. Це не тільки на передовій потрібно. Я би розділив на три блоки. Коли ми беремо новобранця, там має бути психологічна готовність до цього. Розумієте? Тобто, не секрет, що значна частина низькомотивованих людей, які йдуть, так? І які не готові до військових дій, їх забрали з сім'ї тільки, так? І, скажімо, це не минуле століття, так? Неможливо, крім комп'ютера і якогось домашнього побуту, нічого більше не бачили. І, відповідно, оця готовність ще на етапі підготовки мала б бути. Це стосується вже самої роботи. А от ми говоримо, які риси характеру мала би мати людина для того, щоб претендувати займатися цією, от давайте так зімітуємо аналіз, так би мовити, цієї професії. Бо, наскільки я розумію, незважаючи на те, що пан
пан Олег, він людина посадова, він говорить те, що є. Він сказав, що зараз немає потреби, але так, оскільки гостро не стоїть, хоча в мене є ще один коментар вашого військового колеги, який говорить протилежні речі. От і це професія майбутнього. Що після будь-яких військових, навіть не війна, загострень, є посттравматичні синдроми, які інколи просто втрачають людей. І це досвід і Афганістану, і В'єтнамської війни, і будь-якої іншої війни, скільки людей втрачається у мирний час. Наскільки люди інколи можуть бути небезпечними. Так, і відповідно, наскільки ця реабілітація просто необхідна, але не проводиться. Зрозуміло. Отже, характеризуємо людину, яка може займатися цією професією. Ну, перше, що я сказав, він має бути готовий. І як священник, і як медик, висококваліфікованим. Власне, основний інструмент – це є слово. Тобто, це людина, яка має вміти використовувати різноманітні тренінги, різноманітні індивідуальні підходи. Тобто це більш творча робота, тому що дійсно і напевно, що ця людина має жертвувати своїм часом, бо треба багато часу витрачати. От я чув від волонтерів, що іноді до них, якщо є можливість вже після там бойових дій, раніше, коли були часто бойові дії, десь відвели їх трошки військові, вони дзвонили до них. Не стільки була потреба щось, щоб волонтери їм передали, скільки вони просто хотіли вибалакатися. І люди ночами слухали для того, щоб вони нікому не довіряли, могли тільки подзвонити людям, яких знали. І вони зателефонували і вислухали. Тобто, це витрата часу, це дуже багато, бо для військового, напевно, в такі моменти вислухати, як для людини, просто щоб хтось вислухав, це дуже важливо. Так, це одна з атракцій «Терплячий слухач». Кожен з нас знає, коли нам важко, ми хочемо виговоритися навіть чужій людині, і нам після цього стає легше. І відповідно, коли ми відчуваємо співчуття, емпатію, співпереживання, розуміння, тому що інколи, власне, не інколи, а як правило, іншій незнайомій людині набагато легше відкритися, ніж своїм рідним, близьким, особливо чоловікам. Ми спостерігаємо інколи такий факт, коли людина про найпотаємніші, сокровенні речі говорить, наприклад, звичайному попутчику в поїзді. Тому що він знає, що він зараз виговориться, він більше ніколи цієї людини не побачить. І ця людина забуде? Ніякого сорому, ніяких бар'єрів немає, розумієте? І, власне, потрібно, щоб інша була, але високопрофесійна людина. Тому що тут не стільки, навіть рядовий психолог, скільки психотерапевт тільки. Тому що основна заповідь, як в лікарів, не нашкодь. І тут ми входимо дуже тонку сферу психіки і інколи те, що витісняється в несвідоме, воно може дати через певну кількість років і як граната вибухнути. Дякую. І я попрошу режисерів зараз дати коментар Олега Хайруліна. Це військовий, який має досвід створення психологічних служб при Нацгвардії і в прикордонних військах, кандидат психологічних наук, старший науковий співробітник Національного університету оборони України. Ми попередньо з ним поспілкувалися, поставили кілька запитань, і він висловлює свою позицію щодо гострої потреби військових психологів в розширенні військової служби у військах. Будь ласка. І реально зараз, на мою думку, наскільки я можу, скажімо так, зважати на свій досвід, я скажу, що психологів реально недостатньо. Чому? Тому що і події в Криму, і події на сході нашої держави показали, що ця робота має носити виключно окремий характер у роботі з персоналом. Всі мають займатися виключно дипломовані фахівці, які готувались по класичним методикам
І фактично такі школи у нас в Україні є, і показує досвід і Збройних сил, і Державної прикордонної служби України, і Національної гвардії, що головні зусилля треба спрямувати тільки на те, щоб відібрати людей, здійснити підготовку, укомплектувати і фактично зробити так, щоб ця структура почала на 100% рівні КПД працювати, що зараз вже відбувається. Разом з тим проблеми є, що стосується підготовки. Часу наразі у нас небагато. Скажіть, будь ласка, яка роль військового психолога у відборі охочих служити в армії? Дуже таке, знаєте, слушне запитання. Чому? Тому що саме з проблем професійного психологічного відбору і починає працювати військовий психолог. У певних країнах військові психологи знаходяться, ну я зараз кажу про країни, досвід яких ми зараз переймаємо, про країни блоку НАТО. Там психологи працюють фактично у 4 структурах, і з них одна із структур самостійна є структура personal selection, тобто окрема структура по відбору. Чому? Тому що початок роботи з військовою людиною починається саме тоді, коли вона, скажімо так, ангажувала своє бажання проходити військову службу і ще не надягла погони, тобто її відбирають. Сенс в цьому є дуже великий. Чому? Тому що досвід показує, що при якісному професійно-психологічному відборі на підготовку колишнього рекрута, а фактично новобранця, виходить дуже-дуже мало часу. І я навіть такий вам приклад приведу. Цей досвід необхідно використовувати, до цього треба тягнутися. Разом з тим, таку пропорцію, яку я зараз назву, ми не зможемо поки що використовувати, але згодом, як я кажу, це для нас є метою. Наприклад, у Збройних силах Великобританії зі 100 осіб, рекрутів, відбирають всього 20-25. Фактично там дуже великий відсоток відсіву. Наскільки мені відомо, на прикладі наших збройних формувань, така пропорція складає, ну, не береться кожен четвертий. Я не скажу, що це погано, але добре, але вже це шлях до того, щоб задовольнити якісний склад рекрутів, якісний склад тих, хто у подальшому стане в стрій. Це дуже-дуже і виключно нагальна, дуже серйозна проблема, і фактично з неї треба зараз починати прикладне використання психологічних знань в умовах безпекового сектору. Після того, як заходи професійно-психологічного відбору відбулися, відповідно, новобранець поступає у навчальні центри. За досвідом, знову ж таки, класичним світовим, психолог здійснює спостереження у всього процесу підготовки до того, коли вже новобранець отримує спеціалізацію свою військову, або це буде механік-водій, або зв'язківець, або снайпер і таке інше. Він спостерігає, тобто він дивиться на те, наскільки його особистісні риси не деформуються, скажімо так. Ніхто не каже про те, що це комфортно. Чому? Тому що військове навчання – це достатньо складний процес. Разом з тим, соціально-психічні фактори в колективах, наприклад, співвідносини з командирами, з молодшими офіцерами – це знаходиться під кутом зору військового психолога. Крім того, є другий аспект роботи військового психолога – це класична професійно-психічна підготовка. Тобто військовослужбовець повинен знати, які психотравмуючі фактори сучасного бою існують, які взагалі можуть бути загрози його психологічному стану. Це не каже про те, що ми зберігаємо якимось чином від можливих таких якихось там, знаєте, складних життєвих ситуацій, але це говорить про те, що психолог спрямовує свою діяльність на те, щоб збільшити стресостійкість військовослужбовця на рівні його знань, навичок, поведінки у стрес небезпечних умовах, в бойових умовах, для того, щоб зберегти його психіку, і найголовніше, щоб зберегти спроможність психіки військовослужбовця в реальних умовах бою діяти впевнено, діяти активно, залишитися живим завдяки цих можливостей і виконати бойове завдання. Робота психолога під час бойових дій на передовій? Ну, скажімо так, робота психолога під час бойових дій, вона, знову ж таки, за досвідом світовим, у нас цього досвіду зараз не настільки багато, щоб можна було його оцінювати. Разом з тим, на мою думку і на думку тих фахівців, які, джерела яких я вивчав, вона зосереджується на тому, щоб
підготувати військовослужбовця до бойових дій безпосередньо. Тобто проаналізувати його психологічний стан. Чому? Тому що людина отримує певну інформацію. Психологічний стан змінюється у людини в залежності від того, в яких вона умовах знаходиться. І найголовніше, це вже під час виконання бойового завдання і вже після виконання бойового завдання оцінити поточний психологічний стан військовослужбовця з метою селекції або військовослужбовцю потрібна медична психореабілітаційна допомога або локальна допомога психолога. Тобто різні люди по-різному реагують, навіть виходячи з однакових умов бою. Безпосередньо в бою роботи психолога, якщо він там знаходиться, одна, це виконувати бойове завдання, і там, скажімо так, підтримка вже настільки не настільки актуальна, бо там треба виконувати бойове завдання, там немає часу ні для консультацій, ні для якогось супроводження, ну хіба що там якась особистісна підтримка. Ось тут така позиція, і зараз, що цікаво було би послухати, чи є інформація, от, наприклад, на Тернопільщині, де могли би готуватися фахівці, військові психологи? Бо це своєрідна така галузь. Так, от у нас в Тернополі, зокрема, професію психолога можна отримати в 3 навчальних закладах. Але кожен з цих навчальних закладів має свою спеціалізацію. Ну, скажімо, можна йти в педагогічний університет і переважно працевлаштовуються в школах, тобто шкільними психологами. Ну, основне місце роботи. Також є в політехнічному університеті, але там, знову ж таки, психологія у виробничій сфері. Тобто сфера виробництва. І недавно, тобто тільки от перший набір здійснили в економічному університеті. Там більш ширша спеціалізація, оскільки готують класичного психолога, але спеціалізація, крім економічної, соціальний психолог. Це ж яка передбачає включає і... так, тому що це зводиться до психології впливу. Ну, я просто... Психологія впливу на іншого і самовпливу. Я спілкувався з паном Олегом, він якраз наголошував, що ну, не надто широкий вибір у університеті, але він якраз зазначав, що в цьому закладі, який ви говорите, теж можуть передбачати вивчення військового психолога. Так, ну, тобто ми йдемо на потреби, на запити, власне, ринку праці і обґрунтувавши потребу в цій додатковій спеціалізації, нас підтримала облдержадміністрація і міністерство вирішило надати саме таку можливість. Ми бачимо, що на сьогодні, власне, масштабних запитів ринку праці ще немає, але це професія майбутнього, бо досвід інших країн, в яких відбувалися бойові дії, показував, що ці професії ширше потім представлялися в військових структурах і в інших соціальних закладах, тобто не тільки, скажімо, військових, але й цивільних закладах, які передбачали роботу з сім'ями і роботу з військовими. Пане Олеже, тепер я вас попрошу розказати ще про інші військові професії, які потрібні і за якими можна працевлаштуватися в Тернопільській області. Ви сказали, що 1500 чи більше 1500 вакантних посад. Так, ми говоримо приблизно. На сьогоднішній день вакансій є 1500. Знов-таки приблизно. Це тільки в нашій області, в Тернопільській, і тільки в двох частинах. Це наша Тернопільська 44-та артилерійська бригада і 182-й батальйон матеріального забезпечення, який базується в Бережанах. Ми говоримо тільки про цих дві військових частини. Які спеціальності саме потребують ці військові частини? І швидше всього, скажімо, жителів міста та області цікавить, скільки грошей платять за ту чи іншу, скажімо, посаду на сьогоднішній день. І будемо відвертими, потребують більше всього наші частини водіїв категорії С, тобто водіїв вантажних автомобілів. І, власне, більшість чоловіків Тернопільської області таку категорію можуть мати, бо раніше... Звичайно. Якщо складали іспити вже на категорію там Б, так, то вже і отримували категорію С, коли вчилися. І
скажімо, наша тільки тернопільська частина потребує тільки 400 таких водіїв. Ми десь приблизно в два рази менше потребує Бережанська військова частина цих водіїв. Тобі ж наступні такі посади, як медичні спеціальності, ремонтні спеціальності. Ремонтні, йдеться мова про ремонт автомобілів. Начальники радіостанцій, кухарі і так далі, і так далі. Маса в нас є пропозицій. Ну і саме головне питання, скільки грошей платять і як винагороджується їхня праця? Мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день складає 7 тисяч гривень. Це солдат, який не має жодного дня вислуги і так далі. Це мінімальна заробітна плата 7 тисяч. Говорячи про сержанта і оплату праці сержанта, це вже 8 тисяч. Командир взводу, молодший лейтенант, отримує 9500. На сьогоднішній день, ну, будемо казати відверто, держава таки повернулася до Збройних сил обличчям і пропонує краще забезпечення. Гідну, да, гідну, скажімо. Ну, в порівнянні. Я вважаю, що на сьогодні військовий заслуговує набагато кращого забезпечення в усіх відношеннях. І так думає значна частина суспільства. Погодьтеся, що зараз авторитет військового, авторитет цієї професії став дуже високим. Раніше так якось призабували, ставилися по-іншому, а зараз авторитет, я вже не кажу, що заробітна плата вона тільки от недавно зросла, так, але авторитет зріс з початком бойових дій в Україні. Так. Ну і те, що пропонує наше міністерство на сьогоднішній день. Комплектування військових частин і підрозділів буде здійснюватися циклічно через навчальні центри. Колега мій тут звернув увагу, значить, про навчальні центри, де буде здійснюватися підготовка спеціалістів для Збройних сил України. Так от, в першому кварталі наше міністерство пропонує здійснювати підготовку військових спеціалістів у навчальних центрах. І навчальний центр в Старичах, і в Десні, і в Полтаві, і в Житомирі охоплює широкий спектр військових спеціальностей. Цікавить питання зразу, який термін треба здобувати там військову спеціальність. Це залежить, чи людина проходила військову службу раніше, чи вона взагалі не служила. Якщо служила, то по якій військовій обліковій спеціальності вона проходила службу в свій час, це було 10 чи 20, чи може навіть і більше років тому назад. Чи треба змінити військово-облікову спеціальність, тому що на сьогоднішній день вона, наприклад, не актуальна. Від цього і залежить термін навчання в тому чи іншому навчальному центрі. Куди звертатися? От, ну, вже трішки анонснули ми, власне, професії військово-облікової спеціальності. І куди звертатися? Звертатися до військових комісаріатів в тих районах і в містах, де люди проживають. Тобто за місцем проживання. Жителі міста Тернополя йдуть на вулицю Тролейбусну 5, в Тернопільський об'єднаний міський військовий комісаріат. Відповідно, жителі того чи іншого району в свій районний військовий комісаріат по місцю проживання. Там нададуть вичерпну інформацію стосовно вакантних посад, оплати праці, проживання і так далі, так далі. Всі питання, на всі питання вони отримують відповідь. Хотів детальніше більше, значить, зупинитися на питанні вікового цензу, наприклад, які особи можуть укладати контракт і бути призваними на військову службу за контрактом. З 18 і до 60 років – це граничний вік перебування на військовому обліку військовозобов'язаних. Для жінок 50 років. Придатні, відповідно, за станом здоров'я, тому що треба буде один із перших критеріїв – це стан здоров'я. Людина повинна бути абсолютно здорова, придатна до військової служби, не перебувати на обліку в тих чи інших, скажімо, там, психіатричних, наркодиспансерах. Мотивована, в першу чергу. Це дуже важливо. Гаразд. І ще скажіть, от, бо сьогодні випускники можуть і теж десь орієнтуватися на військову професію, вибираючи собі певні іспити в зовнішньому незалежному оцінюванні. Ну, на території Тернопільської області немає навчального військового закладу, але є поза Тернопільською областю. В військкоматах є інформація щодо наборів? Безумовно. Безумовно, в військових комісаріатах і районних, і міських військових комісаріатах
маса агіток стосовно вступу у вищі військові навчальні заклади. Це і Львівська академія сухопутних військ. Це і, ну, не будемо всіх кількість, наскільки я розумію, державних місць у військових навчальних закладах так, збільшена. Набагато збільшена. Умови залишаються тими самими. Людина має бути, по-перше, мотивована. Парубок повинен бути здоровий, придатний за станом здоров'я, мати бажання захищати свою державу. Це один із самих головних критеріїв. Ну, от десь так. Гаразд, дякую. І переходимо ще до одного такого аспекту професії, яку вже зазначали в спілкуванні з нами волонтери і інші фахівці. Це соціальний працівник. В соціальній сфері, то це як і соціальний психолог, це люди, які, як психолог, це люди, які працюють з різними категоріями верств населення. І найголовніше, що сюди і входять сім'ї військових. Тобто, це теж на сьогодні є гостра потреба. І хотів би зараз надати слово експерту, з яким ми поспілкувалися до програми, який розповість про нові потреби соціальної сфери. Що на сьогоднішній день, якщо по великому рахунку говорити, в світі сама престижна спеціальність – це соціальний працівник. Тому що він працює буквально в різних напрямках і в багатьох галузях. Ну от ми ніколи не пов'язували соціального працівника з медиком. Але соціальний працівник-медик – це для учасників АТО, для ветеранів, для тих людей, які хворі. Це обов'язково соціальному працівнику треба мати медичні знання для того, щоб допомогти. Взяти соціальний працівник-психолог. От нещодавно я згадував за В'єтнамську війну, значить, американці 20 років після завершення В'єтнамської війни не могли побороти синдром В'єтнамської війни в Америці. Вони кожному учаснику В'єтнамської війни дали психолога. Но ми не такі багаті, щоб дати зараз кожному учаснику АТО психолога, но психолог обов'язково повинен бути. А скільки у нас молодих людей, які потребують психологічної допомоги, ну, на жаль, зараз питаю, куди йти, коли йти і для чого йти, ніхто нічого не скаже. Я вам хочу сказати, що колись в бувшій державі Радянський Союз уособлення соціального працівника – це був працівник, який нараховував пенсію. Все. На тому все кінчалося. І на сьогодні залишився такий стереотип? Так. І, в принципі, у старших людей так воно і лишилося. А молоді люди ще не досі мають інформації для того, куди йти, що йти, за якою допомогою звертатися. Соціальний працівник, це будемо говорити, паличка-виручалочка для кожної людини повинен бути. Тобі погано, ти мусиш кудись позвонити по телефону довіри, поговорити, і тобі стало легше. Тобі вночі якась допомога потрібна чи якась інформація. Ти знову по якомусь телефону маєш позвонити. Я от студентів допитую, ви знаєте хоч один телефон довіри? Ні. Хоча в Тернополі декілька громадських організацій відкрили круглодобові телефони довіри, але про них ніхто не знає. Оце, на жаль, неосвіченість наших людей приводить до того, що вони уособлюють соціального працівника. Це там десь біля дідуся, біля бабусі сидить, біля хворої людини, і на тому все кінчається. Хоча багато людей, інваліди, люди, які не можуть самі себе обслужити, їм треба допомогти. Вони хочуть бути тими самими членами суспільства, соціуму, як і ми з вами. Їм треба, щоб хтось прийшов. Один не вміє, не бачить, один не чує. Тому треба прочитати книжку, тому треба прочитати листа, тому треба перезвонити кудись, тому щось треба розказати, що в світі робиться. І це все спонукає до того, що на сьогоднішній день соціальний працівник – це багатопрофільний фахівець, який повинен володіти багатьма знаннями для того, щоб допомогти людині. І ви знаєте, от скільки, коли я був на державній роботі, їздив за кордон, дивився, особливо Голландія, Бельгія, Франція. Ну, просто чудо,
чудо дивишся на тих людей, які допомагають людям. Ну от ми зараз стоїмо в центрі Тернополя, ми не побачимо ні одної коляски інвалідської, і який би молодий чоловік допомагав цю коляску пересувати. В центрі Амстердама сотні, ну я не хочу сказати тисячі, сотні молодих людей, які по тих чи інших причинах стали інвалідами, не можуть ходити. Вони їх прогулюють на колясці волонтери, тобто соціальні працівники, навчені, які можуть любу хвилину надати допомогу цьому інваліду. Але він рахує за потрібне, у нього ну, поклик душі для того, щоб допомогти цьому інваліду. Я часом своїх студентів питаю, значить, ну хто з вас би міг піти? Ну, кажуть, можемо на один, два, три рази і далі все. А тут, розумієте, необхідна якась служба, служба, яка постійно це бувала. І тому ми не бачимо інвалідів ні в барах, ні в студентському середовищі, ні в школах, ніде, тому що вони не мають як пересунутися, як добратися до того місця, де послухати. А людина, яка знаходиться в здоровому середовищі, набагато скоріше виздоровлює, ніж яка замкнута сама сидить в квартирі і не знає, що робити. Друге питання. Ви знаєте, на Заході дуже розвинуто в соціальній сфері приватний бізнес. Ну от чого ми не можемо на якійсь квартирі зробити міні-будинок-інтернат для престарілих? Зібрати 5-6 чоловік, де працював би працівник, який знову ж навчений в медичній сфері, навчений в психологічній сфері, який би займався цими старшими людьми. Для пенсіонера сама страшна хвороба – це самотність. Самотність. Його закривають на цілий день, особливо той, що не може або якимсь чином бояться його випускати на вулицю. Закрили в квартирі і він 12-14 годин сам знаходиться. Людина вже не хоче ні дивитися телевізора, ні слухати радіо. Вона хоче живого спілкування. Ну, ось ми від експерта почули його характеристику цієї професії, які є потреби і виклики при цій професії, що вона потрібна. От. І водночас те, що професія має значно ширші можливості застосування, бо за кордоном, от, виявляється, це по-іншому трактується і значно краще тоді живеться і іншим представникам, які суспільство, яким складніше, скажімо, виходити на люди, те, що він говорив про інвалідів. Пане Андрію, якщо можна, прокоментуйте, бо це близько до вашого напрямку, от, тобто соціальний працівник, психолог, і він же має бути теж психологом, і на цьому наголошували теж волонтери, що потрібно працювати із сім'ями загиблих, не тільки із сім'ями військових і загиблих військових, не тільки із самими військовими. Ну, перше, потрібно чітко розмежувати, тому що якщо хтось захоче вибирати собі цю спеціальність, то люди чітко мають розуміти, що є соціальний робітник, це одна спеціальність. І соціальний працівник – це зовсім інша спеціальність. Хоча вони звучать подібно, але соціальний робітник, він навчається в училищі і фізично допомагає престарілим, літнім людям, інвалідам, малозабезпеченим і так далі. Соціальний працівник – це інша спеціальність, яку здобувають у вузах, і там потрібно одержати глибоку підготовку психологічну, економічну, правову, на стику з медициною. Тобто це такий універсал, це нова така спеціальність, ну, не нова, скажімо, в історичному вимірі. І дійсно, якщо взяти цих соціальних працівників універсалів, він юрист, психолог, частково медик, економіст, вони за кордоном, от, зокрема в США, вони входять в трійку найбільш високооплачуваних спеціальностей. На першому місці юрист, на другому місці соціальний працівник і на третьому місці тільки банкір.
Ну, є інша модель – закінчити тут вищий навчальний заклад, бо в нас ще не є це найбільш оплаченою спеціальністю, а потім визнати цей диплом, там, наприклад, в Сполучених Штатах. А ви знаєте, я би тут посперечався навіть в цьому, тому що людина, яка одержує диплом соціального працівника і в перший же ж день йде на роботу, він зразу одержує ранг держслужбовця в перший же день роботи. І він чим в основному займається? Він ділить соціальні блага між різними верствами. Тобто великі закумульовані соціальні ресурси, грошові, в тому числі фінансові, між... Знаєте, хто ділив під час війни буханку хліба, різав, то йому завжди кришки якісь залишалися. І, власне, зараз тут... я до чого? Ви питали, яка має бути риса? Це має бути чесна людина, щоб в неї кожного дня не виникала дилема скористатись своїм службовим становищем. Тому що я вам наведу приклади. Тобто, люди напевно собі думають, що соціальний працівник – це ті, хто допомагають там інвалідам. Тільки це. Це міф і стереотип повний. От дивіться, наприклад, бувший голова Верховної Ради України Литвин. Він поїхав на одну годину в гарячу точку, ще коли працював, одержав статус людини, учасника військових дій, і всі свої маєтки, всі свої нерухомість не оплачує комунальні послуги, бо він має через соціальну службу учасника бойових дій. Він нічого не порушує. Я не буду називати прізвища, але наш високопосадовець Тернополя один на каналі ZIK, коли його запитали, а що ж ви взяли собі трьохкімнатну квартиру по яка передбачалася по проекту молодіжного кредитування для молодих малозабезпечених сімей. А він каже, ну але ж на мені не було ні одної квартири, я нічого не порушив. Тобто він то легально її взяв, скажімо, і правомірно навіть, так? Але несправедливо. Тобто оце, власне, коли соціальна робота має багато спокус, і, власне, там мають бути і компетентні, і чесні люди. Тому що дійсно розподіл величезних соціальних благ, державних благ. І, власне, знаєте, в нас в народі кажуть, хто що стереже, то й те і має, так, чомусь. То треба міняти підходи. Зрозуміло. Тобто соціальний працівник – це людина, яка може працювати в багатьох соціальних службах. І тобто це ще пенсійний фонд, ремарка, там, соціальний захист. У нас є як такий пан жарт, Рибін колись працював. Що якщо ви ще не народилися, ще в утробі матері, ви вже наш клієнт, бо ваша мама одержує допомогу по вагітності, по пологах, по догляду за трирічним віком. Далі, якщо ви вже померли, і ви ще наш клієнт, тому що ваші родичі одержують допомогу на поховання. І якщо з'єднати ці дві точки, коли людина ще в утробі матері і вже в могилі, то впродовж цього життя стикається з соціальною службою. Всі йдуть на пенсію. Хто нараховує пенсію? І кожен хоче якусь нормальну пенсію. Так? І, власне, пенсійний фонд. Кожен хоч раз хворів, наприклад, і йшов на лікарняне. Є безліч інвалідів, є людей, скажімо, малозабезпечені сім'ї, хто оформлює субсидії. І, власне, тут не стільки готується рядовий працівник, бо тому що це не тільки спеціальність людина-людина. Тут може бути спеціальність людина-знакова система. Людина може сидіти і розраховувати просто пенсії, придумувати якісь схеми взаємин. Більше того, це не тільки робота з клієнтом. Я би сказав, що це, як і соціальні психологи, вони лікарі суспільства. Тому що вони мають боротися централізовано з такими соціальними хворобами, як наркоманія, алкоголізм, соціальне сирітство. Розумієте? Тобто лікувати організм держави, соціум лікувати в першу чергу, тобто не давати один раз рибку, а власне створювати умови і недаремно систему. Міністерство профільне називається соціальної політики, тобто має бути грамотна соціальна політика і власне і люди в цьому профільному міністерстві і по всій вертикалі мають бути інтелектуалами.
Гаразд. Ну, тут, я думаю, теж ми розтлумачили, наголосили на тому, що до всіх можливих місць значить, застосування професії соціальної працівника сьогодні є і потреба – це робота з військовими і з їхніми сім'ями, на чому наголошували волонтери в тому числі. Хочу передати слово пані Олександрі. Скажіть, будь ласка, а от, ну, помилилася людина, бо ми говорили перед тим, що можна помилитися в виборі професії, так? І помилилася з вибором професії. Ну, не подобається їй. І дивиться вона на годинник, як тільки прийшла, коли закінчиться робочий день. Хоче вона змінити професію, до вас можна звернутися, як можна дешевше перекваліфікуватися з допомогою центру зайнятості і підібрати професію. Ну, у нас так передача називається «Що робити?». Так, ну, вихід що тоді є. Робити? Можливо, людина здобула таку професію чи спеціальність, з якою не може знайти роботу. Або не тому, що нема, а можливо, ще з тих причин, що просто немає певного досвіду. Можливо, людина працювала і так сталося, що звільнилася з роботи, чи відбулося вивільнення з певних економічних причин, що роботодавець вивільнив певну частину працівників. Тобто і вона не може за своїм фахом вже знайти місце праці. Люди можуть звернутися в службу зайнятості. Безкоштовно для себе і безкоштовно для роботодавця ми можемо, наприклад, організувати стажування, якщо це випускник або якийсь фахівець чи робітник, який певний час не виконував цю роботу, не працював за своїм фахом. Це стажування безкоштовно як для людини, так і роботодавця. Воно триває до 3 місяців. Там може бути, ну, залежно, складність, яка професія чи спеціальність. Людина на робочому місці безпосередньо, на якому вже буде працювати, вона навчається, володіває якимось навиками, якимось технологічними процесами чи операціями, виконує ту чи іншу роботу. Одночасно вона адаптовується до колективу, до місця свого праці, і це фактично майже 100% таких людей потім залишається в роботодавця. Ми можемо організовувати також перенавчання, тобто перенавчити з одної професії на іншу, якщо немає такої на ринку праці. Коштовно, безкоштовно? Це за рахунок коштів фонду загальнобезкоштовного державного соціальне страхування України на випадок безробіття, ну це для людини і для роботодавця, це безкоштовно. На замовлення роботодавця ми можемо організувати навчання і по груповій формі, і по індивідуальній формі. Також підвищення кваліфікації, курси цільового призначення. Тобто є безліч варіантів, аби тільки було бажання людини і роботодавця. Крім того, і найголовніше, ви враховуєте потребу ринку праці, бо ми сьогодні говоримо про потреби ринку праці, про орієнтації, як людині вибрати правильно собі цей шлях. Тобто ви враховуєте потреби ринку праці, звичайно, ви коли перенавчаєте, контактуєте з роботодавцем? В основному навчання йде на замовлення роботодавця. Ми можемо навчати, бачачи навіть, які є потреба, яка часто є, і в процесі навчання ми також стараємося вже знайти того роботодавця, який має такі, скажімо, професії чи спеціальності, для того, щоб людина була працевлаштована. 92% людей, які навчались минулого року, вони були працевлаштовані після закінчення навчання. Ну, якщо, наприклад, є такий випадок, що людина працює, колись багато людей, які зараз працюють, закінчували такі технікуми, колись коледжів не було, і це була середня спеціальна освіта. Якщо є потреба в людини здобути вищий рівень і для того, щоб залишитись на робочому місці, або знайти іншу, скажімо, роботу, тобто людина, яка попрацювала і має більше як 15 років страхового стажу, і більше як 45 років, то вона може отримати ваучер на навчання. Є 21 професія і 21 спеціальність, за якими це можна зробити. Якщо це вивільнений вже військовослужбовець, вірніше звільнений запас, і має більше як 10 років страхового стажу, він також може скористатися цією послугою. Якщо це учасник АТО, який має інвалідність, то там немає обмежень до стажу, до віку, він може також скористатися цією послугою. Ну, якщо вимушено переміщена особа, для якої немає підходящої роботи, також може. Вартість ваучера, вона обмежується 10 мінімальними заробітними платами. Це одноразова така послуга, яка надається людині. Тобто людина вибирає професію, вибирає навчальний заклад, де вона буде вчитись, вибирає вид і форму навчання, чи то може бути заочна форма, чи, можливо, стаціонарна, ну, вже в залежності, як людині підходить. І ми її там виплачуємо ці кошти, і людина сама собі укладає договір, поступає на навчання, і таким чином вона здобуває професію нову, якщо це має робітничу професію. Якщо це фах, вона може підвищити свій освітній рівень або поглибити свою спеціалізацію. Дякую, пані Олександро. Надамо ще слово пану Олегу, але, на жаль, у нас дуже мало часу, десь хвилинка, напевне. Що?
Будь ласка. Я дуже коротко, раз ми зачепили питання, мені хотілося ще висвітлити питання соціального пакету. Будь ласка. Для військовослужбовців, це дуже важливо. Які можуть працевлаштуватися в військовій сфері? Так. Так. В першу чергу, це ми говорили з вами, заробітна плата на сьогоднішній день складає мінімально 7 тисяч гривень. По-друге, це надання обов'язкової відпустки раз в рік, залежить кількість днів відпочинку від вислуги років. До 5 років це 30 діб, і кожних 5 років додається ще 5 діб відпочинку у відпустці. Виплата матеріальної допомоги на оздоровлення при тому, як людина йде у відпуск. Раз в рік виплата в розмірі однієї заробітної плати. Виплата матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових проблем теж раз в рік в розмірі однієї заробітної плати. Безкоштовне медичне обслуговування всієї сім'ї, можливість здобувати безкоштовно вищу освіту в будь-якому навчальному закладі, правда, заочна форма навчання. Ми вже не говоримо про отримання підйомної допомоги в розмірі місячного грошового забезпечення в разі переїзду. Ми не говоримо вже про питання виплати за піднайом житла, коли переїжджає сім'я і військовослужбовець за контрактом винаймає житло по новому місцю служби. Ми навіть не зупиняємося на речовому забезпеченні військовослужбовця, про його одяг і все решта. На сьогоднішній день це досить непоганий соціальний пакет для військовослужбовця за контрактом. Гаразд. Це так коротко. Дякую. Я змушений дякувати усім за участь у нашій програмі. На жаль, час дуже швидко збіг, і програма вже добігла кінця. Усім дякую. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!